Кров рятує життя. Кожен охочий може прийти в Івано-Франківський обласний центр служби крові та пожертвувати власні червоні клітини. До речі, один донор може подарувати шанс на повне одужання одразу трьом людям. Які ж групи крові зараз найбільш потрібні, дізнавалася наша Ольга Бабенко. Цього чоловіка звати Юрій. Він донор зі стажем. Це вже кілька разів. Я здавав, коли там потрібно було дружині, коли у мене народжувались мої діти. Ось, для банку крові. Ну і ще, крім того, кілька разів мене просили, я також здавав. Чоловік каже, у час війни розуміє нагальну потребу у донорській крові, а відтак прийшов її здати або врятувати чиєсь життя. Зараз війна, і хто чим може, тим якось допомагає. Я побачив, як тут приходять хлопці, навіть із інших областей, які переїхали, здають кров. Ну, тому це мене підштовхнуло. Здати кров, аби допомогти військовим. В обласний центр служби крові щодня приходять десятки прикарпатців, аби допомогти військовим. Медики кажуть, люди відчувають відповідальність, а тому обіг крові тут постійний. Разом з Юрієм ідемо перевіряти кров, аби дізнатися, придатна вона для донорства чи ні. Складаємо пробірочку і рахують аналізи. Лейкоцити, еритроцити, тромбоцити, гематокрит. Майже такий, як загальний аналіз крові. У центрі служби крові нам розповідають, донорська кров необхідна постійно, адже її передають як військовим, так і цивільним. Потреба в донорстві є постійною. І потреба в донорській крові також є постійною, вона ніколи не зникала. Потрібне воно для всіх, і для цивільних, і для військових. Сьогодні особливий час. Сьогодні ми виконуємо мобілізаційне завдання і щотижня передаємо в Дніпропетровський центр крові. Це є значна кількість червоної крові. Відтак, перевіривши кров, Юрія допускають до її здачі. Тут ми зустрічаємо і Ольгу. Дівчина зізнається, здати кров наважилась вперше. Дуже давно збиралися, навіть на роботі часто нагадують, і з подругою збиралися, але весь час намагалися якийсь час знайти відповідний, то зібралися, думаю, що буду проходити ще, тому що, по-перше, це, можливо, сподіваюся, комусь рятує життя, і, по-друге, це для себе корисно. Загалом максимальна допустима доза заготовленої крові в одного донора складає 450 мл. Саме ця кількість може врятувати одразу три життя. Після того, як донор здає свою кров, медичні заклади її передадуть не одразу. Здати кров можна не лише в центрі служби. В закладі працює спеціальна виїзна бригада. У нас є мобільна бригада, яка виїжджає у певні заклади за домовленістю попередньою. В середньому ми цією бригадою заготовляємо від 40 до 60 донорів на тих локаціях, куди їдуть. Ці поїздки відбуваються два рази на тиждень. У всеукраїнській платформі донорів зазначають, необхідність у крові є постійно. До того ж, у літній період кількість донорів зменшується. Ситуація з донорством по всій Україні достатньо така печальна, якщо так можна сказати. Тенденцію до дефіциту донорської крові ми бачимо по всій Україні. Наша організація є всеукраїнська, ми акредитовані МОЗ, і центри крові подають нам потреби свої щотижня. І ми бачимо, що зараз є дефіцит донорської крові абсолютно по всіх регіонах, навіть по тих, де його зазвичай немає. Потреби в крові зросли по всій Україні в зв'язку з повномасштабним вторгненням, залежно від регіону, на 40-60%. Потреба наразі є у всіх групах крові, кажуть медики. Проте найбільше необхідні донори з негативним резусом.